складається реальне враження, що Закарпаття тоне в корупції, Закарпаття тоне в анархії, в беззаконні. На вулицях кожного дня процвітає наркобізнес, процвітає бізнес там ігрових автоматів, процвітає. Тут учасники громадських організацій «Карпатська Січ» та «Правий сектор», адвокати та учасники АТО. До них вийшли десятки поліцейських та керівництво відомства. Відповіді нема. В чому різниця? Між нами і ними? Нема різниці. Я вам зразу відповів, що ви звернулися, зразу в той же день ми була відповідь, що звернення розглянуто, направлено за належністю. А це звернення інше, де ви висвітлили ряд питань, які потребують перевірки, більшої перевірки. Є ряд звернень, які потребують часу, потребують нашого більш вивчення деталей. За кілька хвилин підходить і голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. Я дивлюся крики, думаю, що це стало. А криків ще не було, ми тільки почали. Ще почали. А продовжили задавати питання очільнику ОДА, згадали і про наболілий, про порубку лісу, і нещодавну заяву міністра Омеляна про неосвоєні на ремонт доріг кошти. Де воно? Які роботи? Аж сьогодні липень місяць. В свою чергу губернатор пообіцяв прозвітувати громадськості в жовтні. Так, сьогодні зібралося близько 50 осіб під стінами ГУНП, які висловили свою думку щодо роботи поліції і дали їй оцінку. Щоправда, вони сформували свою думку, маючи декілька запитань до поліції. Зараз наші правоохоронці всі їхні питання вивчать і нададуть їм відповіді в встановлені законом терміни. Найбільше питань довкола смерті поліцейської Берегові лейтенанта Катерини Карнаухова. Її батько сьогодні теж тут зі своїм болем та питаннями, радше вимогами розслідувати справу, як умисне вбивство його доньки. Я віжу сіня, я віжу губа роздута. Я віжу тут царапіна. Міша, а то що? Не знаю. Я в поліцію сразу. Я говорю, чого у останнього свідка, кому вона вийшла в 3 часа ночі, який визвав потім скору, що вона і поїхав в больницю, а потім утік. Чому ви його не задержали? Не задержали ту машину, в якій вона була. Каже, Катерина хотіла розслідувати та викрити факт наркоторгівлі в районі, про що розповідала й своїй подрузі. Тож у батька є всі підстави думати, що саме це стало підставою для вбивства. З його слів вже йшли погрози навіть свідку справи. Погрожують основним свідком. Цю одежду зняли з нього в реанімацію. Видно, нижнього белья нема. Бурі п'ятна, ну я-то знаю, що кров. Порвано, випачкано. Кроссовки сняты, кроссовки чисто, носки все в мусорі. Убігала дитя моє, убігала, але не убігала. У поліції ж кажуть, що невдоволення протестувальників вивчать та нададуть їм відповіді щодо вбивства колеги Карнаухової, кримінальне провадження відкрили. Відкрита частина перша статті 115 Кримінального кодексу України. І ця стаття звучить як умисне вбивство, але вона передбачає примітки, тобто такі, допустимо, там, як самогубство, як нещасний випадок. В даному випадку мова йде про природню смерть, тобто там з поміткою природня смерть. Наразі поліція проводить додаткові перевірки, батько запевняє, йтиме до кінця у пошуках істинних причин смерті своєї доньки. Я не соглашуся, що то природна смерть.